Лушпинні картоплі, огірки, качани кукурудзи, залишки кавуна. Чого тільки не знаходять водоканалівці, ліквідовуючи чергову аварію. Буває, що тернополяни викидають у каналізацію і цілі овочі. Залежно від складності аварійної ситуації, на очищення однієї каналізації можна затратити і цілий день, кажуть у водоканалі. Тут тяжко казати, як з цим боротися. З цим треба, напевно, боротися. Треба просто роз'яснювати людям, що має бути певна культура, в тому числі і експлуатація каналізаційної мережі, оскільки каналізаційна мережа призначена в першу чергу для відведення води, яка забруднена, і відведення продуктів життєдіяльності людини. Каналізація – це мережа, відтак тверді відходи, які потрапляють в неї, можуть спричинити засмічення, закупорку і, як наслідок, кілька аварійних ситуацій. Вони можуть виникати як безпосередньо в того абонента, який таким чином користується каналізацією, так само можуть виникати на внутрібудинковій загальній мережі і витікати в підвалі будинку, можуть виникати ці аварійні ситуації вже і на зовнішній мережі. Наслідок чого будемо спостерігати витік каналізаційних стоків безпосередньо там на дворовій території чи в нижчих місцях каналізаційної мережі. Працівники комунального підприємства «Тернопільводоканал» звертаються до тернополян із закликом використовувати каналізацію лише за призначенням і в жодному разі не викидати туди відходи овочів та фруктів. Для цього, нагадують водоканалівці, існує відро для сміття.